На Рівненщині розпочали будівництво корпусу, у якому лікуватимуть військових, які мають ушкодження спинного мозку. З міркувань безпеки розташування об'єкта та назву закладу не вказуємо. Нині, зі слів керівника проєкту Руслана Свінтозельського, робітники зводять бомбосховище. Протирадіаційне укриття передбачено тут, іменно що в цій от першій секції, воно там на 455 місць. От інклюзивність повністю забезпечена. Ну це пандусами, ліфтами. Тут 7 ліфтів у нас передбачено. Згідно з проєктом, корпус матиме 4 поверхи. Розрахований він на 100 ліжкомість. Лікуватимуть тут безплатно за гроші НСЗУ як військових, так і інших пацієнтів, каже керівник закладу. Будемо надавати допомогу в плані лікування та реабілітації саме пацієнтам, які отримали важкі черепно-мозкові та спінальні травми. Тут передбачені стаціонарні відділення для таких пацієнтів, операційні і, звичайно, що великі просторі реабілітаційні зали. І з нового, з підтримки Міністерства охорони здоров'я, з науковцями, ми будемо запроваджувати тут нові методи лікування спінальної травми. Це, зокрема, інвазивна та неінвазивна стимуляція спинного мозку. Також передбачена лабораторія стовбурових клітин, де будуть використовуватись новітні технології саме в лікуванні травм спинного мозку. На будівництво корпусу у 2023 році 100 мільйонів гривень виділили з держбюджету, 100 тисяч гривень – з обласного, зазначив заступник директора обласного департаменту з питань будівництва Василь Мельник. Непогода і інші фактори не дозволили повній мірі освоїти дані кошти. Загальна сума освоєних коштів на станом на сьогодні – це 57 мільйонів гривень. Навіть в січні місяці продовжується будівництво об'єкта, об'єкт не зупиняється. В 2024 році плануємо все-таки, що знов будуть виділені кошти на його фінансування. Порядок суми цифри – це десь порядка 500 мільйонів гривень. Згідно проведеного тендеру, загальна вартість договору на виконання безпосередньо будівельних робіт становила 1 мільярд 251 мільйон. Завершити будівництво корпусу для реабілітації пацієнтів зі спінальними травмами планують у 2025 році. Катерина Сірук, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.